Фермери одного з районів Китаю покинули розводити худобу і стали активно вчитися кататися на лижах. Усе через те, що за 4 роки саме в їхньому містечку пройдуть зимові Олімпійські ігри. Як змінила майбутня спортивна подія нинішнє життя округу? Далі в сюжеті. Зувають лижі та йдуть тренувати клиновий поворот. Саме так проводять своє літо фермери китайського району Яньцин. Відсутність снігу та спека їх не спиняють. Для цього вівчарів є спеціальний зал із величезними лижними схилами. Проміняти овець на лижі вони вирішили неспроста. За 4 роки на схилах поблизу їхнього міста буде зимова олімпіада. Місцева влада заборонила випасати тут худобу, бережуть рельєф ґрунту. Натомість відкрила безплатні курси з катання на лижах. Лан – один із 25 фермерів, які вже продали своїх овець і перекваліфіковуються на лижників. Місцева адміністрація надала нам змогу тренуватися. Ми вже вміємо користуватися сніговими гарматами і триматися на гірських підіймачах. Катаємося на лижах ще не дуже вправно, та це лише питання часу. Крім фермерів, китайський уряд заохочує до тренувань і медиків. Гірські схили – місце небезпечне, тому лікарі повинні вміти надати допомогу за будь-яких умов. Олімпійські ігри пройдуть у нашому місті, тож лікарня надала нам змогу теж відчути себе лижниками, але не задля розваги, а щоб врятувати спортсменів у разі травм. Я 4 роки практикувався, щоб стати хорошим лікарем. Тепер тренуватимусь ще 4, щоб стати хорошим лижником. Сподіваюся, завдяки цьому зможу врятувати будь-якого спортсмена, що потрапить у халепу. Місцева влада обіцяє, тренування не пройдуть дарма. Найвправніші допомагатимуть у проведенні олімпіади, а після її закінчення лишаться працювати на гірськолижних курортах. Вони можуть бути волонтерами, рятувальниками або допомагати спортсменам. Олімпійські ігри – масштабна подія, тут завжди потрібні помічники. Утім, без підготовки їм довелося б нелегко. А після цих тренувань вони будуть готові до будь-яких труднощів. Посилити інтерес до зимового спорту – спеціальне завдання уряду в підготовці до Олімпійських ігор. Китай поставив перед собою мету. Фанатів має бути не менше, ніж 300 мільйонів. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер».